Тільки-но дніпровські зоозахисники врятували від неминучої смерті виснажених коней з Орловщини. А негайної допомоги потребують вже й інші тварини. Майже 50 корів з ферми, що розташована на території колишнього навчального господарства агроуніверситету «Самарський». От нині має доступ к воді, їдять сніг, ходять по своєму ж навозу. Животные всі мають зараження кожи, воспалення кожи. На відміну від нещодавно врятованих коней, корови становлять реальну загрозу для мешканців Дніпропетровщини. Животные не имеют ветосмотра и паспортов. Соответственно, животные являются инфицированными, либо возможно, что они инфицированы. Нет никаких документов, подтверждающих их состояние здоровья. И также мы знаем, что ведется продажа данного скота, как мясо, у нас на стихийных рынках. О чем это говорит? Что мы, может быть, в дальнейшем можем ожидать эпидемию лейкемии, туберкулеза и других заболеваний. Власники тварин відмовилися від запропонованої зоозахисниками ветеринарної допомоги. Я так розумію, що животные либо в ближайшее время будуть умерщвлены і розпродані на стихійних ринках України як м'ясо, либо ж, ну, то есть какие-то действия в плане улучшения состояния животных от собственников не предвидятся. Тим не менш, перевірки будуть. У поліції відкрито кримінальне провадження і незабаром до ферми має завітати служба з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів.